ранку ми дивуємо, жартуємо, даємо корисні поради і розповідаємо актуальні новини на каналі КРТ. Тож давайте прокидатися разом, бо лише ми даруємо вірний ранковий настрій. Всім ранкового настрою, всім бадьорого настрою, всім веселого настрою, в ефірі Київська Русь. Позитивні новини, 10 хвилин яскравих, надзвичайних, несподіваних подій з усіх куточків світу. Вони створюють гарний настрій на кожен день. Дивіться на каналі КРТ «Позитивні новини». Без них картина світу буде неповною. Іноді навіть коли є бажання, доставити допомогу буває непросто. Але той, хто дійсно хоче допомогти, завжди знайде можливість. Адже багатьом людям ця допомога вкрай необхідна. І лише вона може подарувати надію або врятувати життя. Зробити це дуже легко. Лише одна ваша СМС на короткий номер 88007 може змінити долю інших людей на краще. Допомагай вже зараз. Українська біржа благодійності. Скільки живе людина? Що вона залишає по собі? Ми ще діти, але вже усвідомлюємо, що саме нам успадковувати цю планету. Скільки живе людей? Чи не бачиш зворотній бік медалі, що називається цивілізація? Звичайна пластикова пляшка розкладається більше 400 років. 4, 5, 6 людських життів. Неважливо. Щороку у світі утворюється більше сміття, ніж народжується дітей. У гонитві за розвитком людство йде по головах своїх нащадків. Навіщо ми намагаємося поховати планету, що подарувала нам життя? Це нелогічно. Прокидайся, живи еко. Еко – логічно. Подаруй малюкові сім'ю. Деталі на сайті changeonelife.ua. Тож ми продовжимо програму «Прайм-аналітика». З вами я, Іван Міглазов. Зі мною в студії Микита Василенко, професор, медіаексперт, та Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник. Добрий вечір. Найближчим часом говоримо про таке. Законопроект про зменшення кількості народних депутатів визнано конституційним. МЗС відновило на посаді скандального консула Марушинця. США таємно вислали двох китайських дипломатів за підозрою у шпигунстві. Конституційний суд визнав конституційним законопроект про зменшення кількості народних обранців до 300 осіб. Раніше президент запропонував парламенту ухвалити відповідні зміни до Конституції, які передбачають зменшення кількості депутатів. 3 вересня парламент направив цей законопроект до Конституційного суду для отримання висновку. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Тож, пане Микита, скажіть, будь ласка, наскільки це на користь буде України, якщо кількість обранців буде скорочена навіть на 30%? На 150 до чого депутатів. Тут Україна, шановні друзі. А ви знаєте, що зараз кажуть, що у всіх бідах постійно винні народні депутати. Ага, ні, раніше ж Путін був, а тепер народний депутат, а не знав. Ну, ви знаєте, я думаю, що одна біда менше, ніж за іншу. Менше стада легше пасти, і меншим стадом легше управляти. Перше, по-друге, йдеться про диктатуру одної взятої особи. Да, до речі, коли я в зеленій кроватці, це не означає прихильник відповідних тенденцій в політиці.
Це такий цвіт більш хакі. Да, я лучше люблю хакі, да. Оно к тому идет. Идет гражданская война. Сегодня засвидетельствовали о том, что два человека уже погибло. Будут так, гибнуть. Жаль, и дальше это нет, это только начало. Я в этой студии много раз предупреждал, ну, во-первых, Кассандру никогда не слушают, и слава тебе, Господи. Вот. А во-вторых, каждый у нас второй считает себя политологом. Помните, говорила эта еврейка, которая говорит, вы думаете, жить в Израиле, как ее знаменитая, не Маше Даян, а говорит, жить в Израиле, быть премьер-министром, там, где есть двух евреев, три премьера. А? Голда Мейер, да. Так у нас. Каждый, значит, мнит себя политологом-предсказателем, но Антон подтвердит, что это дуже рідка спеціальність і дуже важливо. Значит, что він хочет? Він хоче проштовхнути закон про землю в четвер. Він, ви маєте на увазі президента? Конечно. Чого він поїхав? Ну, безперечно. Зменшити кількість народних депутатів. Ну, я много раз цитирую тут проклятого москаля Льва Толстого, слава Богу, на французькому писав. Большую часть своей переписки, значит, кроме прозы. Песня про сражение на Черной горе. Гладко было на бумаге, да забыли про враги, а по ним ходить. Если бы Зеленский больше читал, был больше образован, как вся его команда, которая, мягко говоря, не читала ничего, то он бы знал, что традиция Майдана у украинцев в крови. И точно бы знал слова Тачина, чего батько его не рассказал, я не знаю. На Майдане коло церкви революция идет. Це 100 років тому було написано. Зібрались на Майдані, обрали собі отамана, хай чабан усі гукнули за отамана буде, і пішли воювати. Оце все починається, розумієте, я не розумію тільки на чій стороні на встиг вияснити Аваков, але зрозуміло, що Аваков буде на стороні переможців. Тому, коли вони проштовхнуть в четвер закон про землю, тут виступав у вас Лазарєв Саша, не у вас на вашому союзницькому каналі, и говорит, что нет, этот закон протолкнут. Понимаете, все идет к тому, чтобы украсть, уехать. Чемодан, вокзал, Израиль. Как вариант Англия. Кто поумнее, потому что в Израиле там стреляют. Вот. И кто не любит жары. Вот. Чемодан, вокзал, Англия. Це зрозуміло. Або Франция, как в випадку с Милованом. Тому на цьому можна дискусію попри... Нічого не глупіше, ніж планувати своє будущее із древніх авторів. Пытаются сделать маленький управляемый парламент. Щиро сподіваються, ви тільки вдумайтесь, про те, що хтось в Донецькій, Донбаській регіоні віддасть свій голос за слугу народу. Ну це ж було відверто сказано в телевізійному ефірі. Хто з 5 мільйонів донечан і луганчан, які теоретично можуть колись приєднатися, років так за 200, віддасть свій голос за слугу народу. Ні, вони віддадуть голос за Медведчука в опоблок. Вони ж кумір Путін, Сагалєєва, ще Сагатаєва і Шапіра, він же Соловьєв. Ви зараз так заздалегідь кажете, тобто вже, що на Донбасі можливі вибори? Ні, на Донбасі нічого неможливо. Ви ж теж знаєте, що на Донбасі не буде. Із цього раю не буде нічого. От. Нічого не буде, тому що Америка зацікавлена тримати Росію на прузі, і аби Росія тільки не зговорилась з Китаєм і, зрештою, фініта ля Америки. Тут всі судьби сьогоднішнього Майдану і Донбасу рожаються поки що в Сполучених Штатах Америки. Ну, а чим закінчиться наша історія, ми будемо знати вже наприкінці тижня, тому що далі події стануть, хто вивчав історію революційних і протестних подій, розуміють, з якоїсь точки події стають неконтрольованими. Пішли, домовились, четверами Яценюк, там Тягнибок з Януковичем, там ще четверо, домовились, все. Знімаємо палатки, а казах сказав, да я зараз їх викину. І пішли знову, розумієте, народ пішов за козаком. Зрозуміло, пане Микита, ваша позиція, тобто ви вважаєте, що скорочення народних обранців до 300 осіб, це все ж таки приведе і йде до диктатури. Як ви вважаєте, пане Антон, чому до диктатури? Я думаю, що якість української політики від цього не зміниться, тому що є питання по формі, а є по суті. Ну, за аналогією, подали також проєкт закону про децентралізацію. Там іде перейменування державних адміністрацій, а ключове питання, зокрема… Ну, так, там округа, префекти. Ну, і що? А ключове питання за Європейською хартією про місцеве самоврядування – це те, що, по-перше, передача повноважень, з якою разом, згідно статті 9 частини 2, має йти передача фінансів.
Ось в Конституції якось не написано механізм, знаєте, коли згадують про Європейську хартію про місцеве самоврядування, то хочу нагадати, що програма Партії регіонів – це була точна копія Європейської хартії про місцеве самоврядування. Саме в цьому напрямку. Дивіться, але чомусь ніхто досі про це не знає. Одна справа – декларувати, а інша справа – читати хартію і вводити положення. Якби Партії регіонів колись вдалося зробити реальну децентралізацію, як вони це визнали, що вони провалили регіональну політику і тому вони втратили владу. Тобто, щоб це було не тільки на бумазі, а щоб це було в житті. І про той самий законопроект, що зараз подали. Про це я й кажу. Є форма, а є суть питання. Тобто, ну добре, перейменуйте ви, наприклад, державні адміністрації в перфекті, в офіс перфекта, да? А що, це вирішить? Але ж перфект призначається саме, знову ж таки, президентом. Це зрозуміло. Тобто, нічого не змінюється. Так, і те саме з парламентом. У нас що? Погана конституція, недемократична. У нас, начебто, все нормально написано. Навіть сучасно написано. Однак, проблема ж не в тому, що написано, а як працює парламент. Ні для кого не секрет, що всі влади в Україні, особливо президентська гілка влади, це традиція української політики, завжди намагались нагнути або переламати через коліно якраз таки парламент. Якщо ми подивимося на США, на Британію, то подивіться, яке вагоме слово має парламент в цих державах, не дивлячись, яку політику проводить президент. Тому така логіка залишається, і, знову ж таки, по суті нічого не зміниться, а буде їх 423, ну тому що у нас по мажоритарним округам, як ви знаєте, недобір до 450, або буде 300, або менше, ну… Суть політики не зміниться в Україні. Чому? Якщо казати про те, що депутатів дуже багато купують, то, можливо, треба менше витрачати грошей. Тут все дуже просто. Є політична технологія. Зараз команда влади йде, ось ми вам обіцяли під час виборів, ось ми це робимо. Однак вони міняють форму, а не суть політики. Це дві великі різниці. Це, як було, знаєте, протягом останніх 5 років, створили там більше 3 спеціальних антикорупційних органів, і що? Ми перші в Європі за рівнем корупції. Ну, що суть політики змінилась? Чим більше силових структур, тим більше корупційних схем у нас з'явилося. Так, ну, тому я й кажу, якщо буде політична воля змінювати ситуацію по суті, це інша справа. А якщо знову ж таки будуть боротись за форму, то нічого не зміниться, на превеликий жаль. Тобто ви також саме вважаєте, що, в принципі, скорочення кількості депутатів – це все ж таки більше до диктатури, чи взагалі… Ну, не те, щоб до диктатури, до посилення позиції президента – це однозначно. Ну, так, це не диктатура, це немножко… Посилення позиції президента. Ну, знаєте, якщо казати про кроки до миру з боку Володимира Зеленського, то в цьому напрямку, ну, дійсно, як нормальна людина, я… дійсно його підтримую. Якщо в цьому напрямку і далі у нього буде більше повноважень, то, в принципі, я тільки за. Як ви вважаєте, пане Микиті? Можливо, навіть саме для того і скорочується кількість депутатів? Ні, кількість депутатів, я повторюю, скорочується, тому що меншим загоном слуг краще керувати, менше витрачати і менше нервів виходить. І вони більше прогнозовані. Тепер, вони ж на повному серйозі, як доказав в попередній Філіппіці, вони сподіваються з 300 місць взяти 200, розумієте? Мені говорили, що Зеленський, коли що пригрожував, говорив, що може піти на вибори і зараз взяти абсолютно більше. Зараз. Ну, я подивлюсь, як це буде на наступному тижні. Які результати будуть. Ми всі бачимо, що навіть у самого президента зараз рейтинг все ж таки падає. Шановні друзі, я дуже, що ви самі всі журналісти, всі соціологи, дуже з великою повагою ставлюсь до соціологів, особливо, коли мені платили. Я такі результати давав, які залежні від мого. Ну, які замовляли. Так. Зрозуміло. Що желаєте? За ваші кошти. Так, за ваші кошти хоч у цього коня в парламент, а утку в президент. Так що, ні, шановні друзі, я консультувався з військовими спеціалістами. Військові спеціалісти кажуть, що в кращому випадку це нічия, моральна нічия. З точки зору військової – це нуль. Щодо або програш. Чому програш? Тому що так звані нормандські Штайнмайєра, дописи Штайнмайєра, мають бути згідно того, що домовились в Парижі, втілені в українське законодавство. Все. Що таке законодавство? Це фактично автономізація Донецької, Луганської областей. Слухайте, у нас була вже автономна республіка Крим.
Де вона зараз? Так само з Донецькою. І тому я сказав, значить, він відступив, він пішов на те, що нормандські угоди, які так, м'яко кажучи, висіли в повітрі, тепер мають за 4 місяці бути імплементовані в законодавство. Я не бачив ще одного такого президента в світі, який би так псував свою кар'єру протягом першої каденції, першого року. Йому ж треба буде змінювати конституцію. Але ж треба зазначити, що все ж таки він прийшов не в самий гарний час в нашій країні. Війна, слухайте, економічний спадок. Це можна сказати геть про всіх президентів, геть в усіх часи, геть в усіх країнах. Вони можуть сказати, в якому стані ви нам залишили країну, і це значить попередники виноваті. Ми це проходили. Коротше кажучи, поки що військової якоїсь злагоди, скажімо так, нема. Ми розвели на трьох ділянках. Хорошо. А 420 цих? Далі. Що ви про ці кордони з'їлися? Це зрозуміло, що коли ми ведемо, значить, будемо забезпечувати кордони. Я в прямому ефірі питаю військового експерта. А ми можемо закрити кордони? Нашого військового експерта. Він в прямому ефірі на іншому каналі відповідає. Ні. Однозначно. У нас не вистачить сил, зброї, людей. І тому вони як проголосували за Путіна, так і будуть голосувати за Путіна. Чому вони будуть голосувати за Путіна? Тому що ми 5 років не приділяли жодної уваги людям, які там живуть. І тепер, коли мені каже Сергій С., який відповідальний за асиміляцію цих районів, у мене там друзі, 10 моїх друзів, условно говоря, за присоединення к Україні. І 10 моїх друзів. Или 5, скажем, за присоединение к Украине. Вот 10 его и 5 моих. А все остальные не хотят в Украину. Зачем им эта радость? Что, они телевидение не смотрят? Ну, пане Микита, давайте, якщо ми зараз заторкнулися... Они знают, что землю собираются продать. Дивіться, якщо ми зараз торкнулися цієї теми, ну, перейшли, скажем так, зі зменшення народних обранців до 300 і до тематики Донбасу, я кожного свого гостя в студії, експерта шановного, я постійно запитую, скажіть, будь ласка, як вважаєте, що Україна, якщо все ж таки буде інтеграція Донбасу і все ж таки Донбас повернеться до України, що зараз Україна може запропонувати людям Донбасу? Це питання так, до мене? Ну, звісно, ну, так, я ж до вас питання, звертаюся зараз. Питання до влади, звісно. Ні, ну як ви вважаєте? Ви знаєте, мені ж і телеглядачам дуже приємно почути думку кожного нашого гостя. Ну, наразі лише можуть запропонувати безвіз, яким неможливо буде користуватись. Ну, тому, ну, саме що, тим людям, які зараз не тому, приїжджали. Тому що фінансовий стан людей, які живуть на непідконтрольних територіях, не дозволяє. Інших привілеїв значних Україна за останні 5 років не зробила якогось прогресу. Замість там економічного тигра, якого нам обіцяли, ми перетворились в корупційного тигра Європи і світу. Не лише в Європі, а й в світі. Ми на рівні африканських держав у порівнянні за рівнем корупції. Тому соціальна сфера провалена. Навіть не треба, ну, теоретизувати. Подивимося, як ми піклуємось, по-перше, про військових, які проходили службу АТО, або як ми підтримуємо внутрішньо переміщених осіб. Питання житла. Ну, дуже багато вже повернулося назад. Такою підтримкою. Соціальна і економічна підтримка, яка? Тобто немає ні лояльності в створенні робочих місць, немає соціальної підтримки, немає підтримки по освітньому напрямку значної для там, дітей одних або інших. Тому, в принципі, запропонувати, крім патріотизму і безвізу, на превеликий жаль, поки що Україна нічого не може. Зрозуміло. Ну, в принципі, десь я з вами згоден, пане Микита, якщо є що додати, як ви вважаєте, що ми не можемо запропонувати в Європі людям по Донбасу. СПІДу, по сіфілісу. І ні, на СПІДі треба нас доганяти. У вас постійно такий сарказм. Так, да, з самого початку нашого по СПІДу. Треба, ми перше місце по сіфілісу, друге по СПІДу. Зараз в Києві дифтерії. Мені сьогодні Донбас прийшов платіжки. 2500 за отоплення. Отоплення, хай Господь милий. Коли мені при соціалізмі сказали, що це отоплення, розумієте?
Я би заставив начальника ЖЕКа мені лично там це на крузі квартири. Ну, ви знаєте, зараз, наприклад, якщо порівнювати саме ціни на платіжки за житлово-комунальні послуги в Донецьку, наприклад, за ту саму квадратуру, да. То на наші гроші, ну, тому що там зараз російські рублі 400 гривень, за таку саму квадратуру у нас 1600. Тобто запропонувати їм житлово-комунальні послуги, хоча по їхнім цінам, так, якими зараз вони користуються, ми зараз не можемо. Проїзд в транспорті в два рази. А якщо перекрити підтримку Російської Федерації, будуть такі ціни? Ні, ми зараз кажемо про зрозуміло. Ну ми зараз кажемо, що вони зараз мають і що ми зараз маємо. Ні, вони це мають. Це дуже багато простих людей не знають великої політики. Це вони це мають завдяки тому, що Газпром качає газ. Ось і все. І цим намагались купити і президента Зеленського під час перемовин, і зараз 19 грудня перемовини те, що 25% знижка. А ви не хочете нам компенсувати все те, що ви зруйнували в Україні, якщо на те пішло? Ні, дійсно, я з вами згоден. Тому тут залиште їх підтримки, хай вони виведуть війська, перестануть їм давати дотаційний газ, виведуть звідти рубль. І побачимо, як вони будуть там. Ви знаєте, таким чином можу сказати, що якщо ми повернемо, от пан Руді Джуліані сказав, що за часів Порошенко більш ніж 100 мільярдів було виведено з України, у нього є на це все докази, і якщо зараз ми скажемо, що давайте, якщо ми зараз повернемо 100 мільярдів в Україну, якщо ми зараз не, скажімо так, дуже багато повернемося на машині часу назад, то все буде по-іншому. Ну, тому, знаєте, давайте не будемо там щось придумувати, а зараз ми хочемо почути нашого телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Ви знаєте, я смотрю передачу. До сльоз мені жалко за мою страну. До чого довела вас не Росія, а Америка і Європа. Америка в этот переворот вложила 4 мільярда. Печенье роздавала. А Меркель обещала Януковичу, что все нормально будет, тоже обманула. И вы 6 лет, весь украинский народ смотрит, спираясь на то, что воюют с Россией, как убивают Донбасс. И вы так 6 лет не поняли, из-за чего стал Донбасс. Зрозуміло, ваш емоційний стан. Скажіть, будь ласка, ну конкретніше, якщо є запитання саме, яке у вас запитання? Ну, когда ж вы перестанете вот это вот спирать все на Россию? А, это гражданская война. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, ваше питання, ну... Що я можу тут додати? Дуже багато в такому емоційному стані до нас звертаються телеглядачі. І, до речі, із непідконтрольних територій нам дзвонять. Дуже приємно, що там навіть нас дивляться, хоч якась інформація доходить саме в Луганській області. Ну, от як ви вважаєте, що ви можете відповісти нашому телеглядачу, пане Антон? При всій повазі до глядача... Зараз кожним роком ви розумієте, що такі настрої постійно все збільшуються. Ні, це зрозуміло. Ну, якщо вже так відверто казати, то зрозуміло, що ні Заходу, ні Сходу, ні Росії, ні Сполученим Штатам Америки сильна Україна не потрібна була. Згадайте 94-й рік. Ну, останні часи ми бачимо і європейські країни якось так до нас звертаються. Під що ми проміняли ядерну зброю? Будапештський меморандум, який просто залишився папером, жодних там економічних преференцій, які нам обіцяв Захід, ми не отримали. Тому, якщо взагалі відверто казати, як з одного, так і з іншого боку, ніхто сильної України не хотів, яка була другою економікою в Європі тоді, і ми переганяли багато сьогодні потужних європейських держав. Це по-перше. По-друге, є резолюція Генеральної асамблеї 73-го року, яка говорить і визначає формулювання агресії. Якщо з території держави-сусіда навіть іде просто передача зброї, я вже не кажу про присутність військових, передача зброї, амуніції, або вони пропускають людей сумнівного напрямку на вашу територію, і вони щось чинять незаконне, це теж можна вважати, згідно міжнародного права, актом агресії. Ну і по-третє, я розумію критику до Заходу, в них свої інтереси, це очевидно, я підтримую, однак військових на що було вводити на братську Україну? Або в Криму,
або на Донбасі. Ну, добре, кажуть, на Донбасі у нас, кажуть, просто військові консультанти. Так, а що ви в братську державу вводите війська? Чи лише за рахунок сили можна було навести порядок? А консультації не були на рівні міністрів закордонних справ Польщі, представника Російської Федерації, Німеччини? Тобто, можна ж було домовитись і якось вирулити, якщо ви такі наші брати, Україну з тієї пастки? Однак вирішили в найбільш складний період анексувати Крим. І давайте, знову ж таки, якщо ми кажемо відверто, давайте далі казати. 2003 рік, коса Тузла. Не було тоді у Україні такого прозахідного спрямування. Однак що, влаштували провокації? А 92-й рік, знову, кримська історія. Ну, я пам'ятаю, що ми навіть шельф віддали Румунії, до речі. Це за часів Юшенка, за президента Ющенка. Прозахідного президента. Так, але коли знову ж після помаранчевої революції. Коли була нормальна влада в Україні, ну, яка функціонувала, і коли у нас була армія, ніхто до нас не сувався. Більше провокацій, і все закінчилося. Зрозуміло, у нас ще є один дзвінок, якщо коротко, є що відповісти цьому нашому телеглядачу. Ну, коротко, і ми зараз хочемо послухати ще одного. Ну, зовсім коротко, уважаємый з Краснодона, ви просрали Україну по аналогії з Сімоновим, коли один герой говорить второму. Сімонов – це писатель такий, якщо ви забули, живий і мертвий. Так, просрала я роту, просрали Україну. Ваш Путин, вместо того, чтобы стать Украиной, он же не читал Ленина. Он же не знал, что Великороссия без Малороссии невозможна. Он же не читал Солженицына, как нам обустроить Россию на любых условиях присоединить Украину и Северный Казахстан. Федерация, конфедерация, союзная республика. В результате что вы имеете? Колонию в Африке, в Сирии, военно-морскую базу, там что, катера чинить военные? У вас же флота нету. С Африки вас попер Китай, с Монголии вас попер Китай. Сидите теперь, плачьте над своим Путиным, понимаете? А теперь надо все это дело разгребать. Потому что я лично говорил с комбатами, я лично говорил с солдатами. Я истомин по матери. Не надо мне туда говорить, что я националист. Которые стреляли русские, братья твою мать. Что вы мне рассказываете? Придет время, и мы вам покажем в том же Краснодоне, не волнуйтесь. Зрозуміло. У нас ще є одне запитання. Наш телеглядач в ефірі. Добрий вечір. Алло. Так, так, ми чуємо вас. Звідки ви? Добрий вечір. Я телефоную з Тернополя. Дуже приємно. От попередній телеглядач задавав питання, що в цьому винувачення Росії, а в Росії нічого не винна. Росія – прямий окупант і агресор. Нехай він це затягує на раз. Раз і назавжди. Вся біда від Росії. Зрозуміло. Ви знаєте, що Зеленський був правильний, який мені сказав, хто хоче Росії, Росії, в чому вона не до Росії? Ну, я на жаль, так. На жаль... Їх не переконати. Не переконати, їх тільки треба... Яке у вас запитання? Дякую. Ну, в принципі, зрозуміло. Тобто, так, два наших телеглядача своєю точку зору поділилися в ефірі. Ну, в принципі, якщо відверто кажучи, то дійсно всі країни в світі зіграли свою роль в Україні. І якщо так відверто, чесно, не на кращому. Не на кращому не зіграли. На користь воно економіки України, політики не пішло. І кожному українцю, в тому числі, ні Америка, ні Німеччина, ні Франція, ні та сама Росія. Кожен переслідував власні інтереси, а на Україну було начхати. Одна репліка. Є третій шлях. Шлях це реалізував батько Лукашенка вчора ще чи позавчора, відмовившись від союзу з Росією. Чому? Тому що, уважаємо росіяни, шановні українці, поїдьте в Білорусь, там за 200 метрів від аеропорту починаються китайські радгоспи, китайські цей. Хто править в Китаї? Правильно, комуністична партія. Що написано в Конституції Китаю? Правильно, побудова розвиненого соціалістичного суспільства в 2050 році з елементами інноваційної економіки. Як вони сприймають Росію? Як сіверного сусіда. Ну, поживіть поки. Поки розрішаю. Так, зрозуміло. Зараз ми перейдемо до іншої теми за мить.
Законопроект про покарання за кнопкодавство можуть ухвалити вже цього тижня. Напередодні профільний комітет розглянув правки і рекомендував голосувати за проект у другому читанні. У поточній версії документу журналістам надається можливість повідомляти апарату парламенту про зафіксовані факти кнопкодавства. За це депутатів пропонують карати штрафом від 50 до 85 тисяч гривень. Документ був ухвалений у першому читанні 29 жовтня. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Знову ми повернулися до нашої Верховної Ради і знову, що стосується кнопкодавства. Зараз від 50 до 85 тисяч гривень саме такий штраф буде до кнопкодавів. Це піар-хід? Чи що? Ну, зрозуміло, що піар, технологія. Але, ну, по суті, знову ж таки, це нічого не змінить, і як кнопкодавили, так і будуть кнопкодавити, як би там не обіцяли. Ну, тим паче, кажуть, що... і просять, щоб і саме журналісти повідомляли, і нам надавали відеофакти. Скільки разів повідомляли, навіть я коли в Верховній Раді працював, були окремі секретаріати окремих фракцій, які зверху знімали кожне кнопкодавство. Просто їх завдання було... окремих спеціалістів, просто сидіти і цілий день знімати ці факти кнопкодавства. Що, якусь кримінальну справу відкрили проти когось? Або забрали в когось депутатський мандат? Ні, абсолютно. Ну, тобто, добре, а покарання 50 тисяч, ви вважаєте, що це замалі гроші? Що таке 50 тисяч, коли там тобі погрожують силовики, погрожує влада наповну, або коли йому дають щось фінансово більше? Тому, на превеликий жаль, це не зупинить, абсолютно. І, ну, якщо 50 тисяч ти отримав за будь-яке рішення, а 50 тисяч ти гривень вже заплатив штраф. А ви ж розумієте, що можуть пропонувати в доларах? Там просто можна відкласти і постійно кнопкодавити і платити ці штрафи потім. Зрозуміла ваша позиція. Ну, насправді, дійсно, ми вже знаєте, дуже багато чого і злочинів вже сприймаємо з посмішкою. Мабуть, тому ми ще такі на позитиві далі продовжуємо жити. Шановні друзі, всі ми знаємо, всі ми були в цій Верховній Раді. Розумієте, ми всі знаємо, які гроші там зараз, які гроші там були раніше. Я пригадую один епізод, коли політехнології було ще мало, до мого товариша звертається, ну, говорить, при ньому можна говорити. Слышите, Антон? Говорить, от хочу купити собі місце в СБУ, начальника відділу боротьби з корупцією. Політехнолог говорить, дорого? Говорю, та ні, говорить, 300 тисяч. Ну, говорить, не знаю, хлопотне діло. Це без посмішки обговорювалось, розумієте, хлопотна історія тут. Та 300 тисяч на там. Але це було вже років хорошо, кілька десятків. Тепер ці суми збільшені в масштабах. Тепер я прочитав, що Мустафа Найєм, наш шановний пуштун, ну, я не знаю, отримує в Укрзалізниці як голова, як член наглядової ради, вдумайтесь, 320 тисяч гривнів за 10 днів. Так наче Мустафа Найєм зараз зам голови Укроборонпрому? Ні, це ж Сережа Ліщенко. Сережа, по-моєму, тут. А Мустафу куди бросили? Абромпром. На Абромпром? А хто в этом? Лещенко. А хто то із них? Ну, неважно, що любить, друзі. 300 тисяч за 10 днів. Значить, в день 30 тисяч. Що йому 50 заплатили? Я вас умоляю. Во-первых. Во-вторых, для порівняння, це, значить, голова наглядової ради. Ну, а там чорт з рогами, Укроборонпрому або залізниці. Я хотів у вас спитати. Отримуючи 1 мільйон гривень в день, 1 мільйон гривень Коболєв, а викладачка естетики або викладач естетики в Київському університеті, звичайно, мене Шевченка, Шевченко вище, отримує 6300 гривень в місяць, а це мільйон в день. А мій товариш, колишній головний редактор кіностудії Довженко, отримує пенсію 2500. І всі його фільми дивимося ми під Новий рік. Ну, це таке ставлення. Розумієте, це атавістичний капіталізм. Це не можна говорити, що це якесь демократичне суспільство. І нарешті це люди, які прийшли просто вкрасти те, що не вкрадено. Тут же уважаємий Дубінський написав, ви знаєте, чим займається цей іностранний рейдер по фамілії
Абрамавячись. Да, я не можу вимовити його прізвище, не тому, що я, значить, не люблю литовців, але тому, що я не можу його терпіти, не терплю його. Він міністр оборони. Дубинский пишет, единственное, чем он занимается в последнее время, это как распродать площади завода Антонова, перебросив его куда-то в провинцию, а здесь настроить на этаже. Ну, Абрамавичу, на самом деле, он не министр, а он глава Укроборонпрома. Укроборонпрома. Значит, да. Как разорить завод Антонова уже, наконец? Захапать и уехать. Кто в Литву, кто в Францию, ну и так дальше. И тому все это добрым не закінчиться. Але я повторю, я, чтобы не псувати людям вівторок настрій, скажу, що сало готують, м'ясо. Добре, давайте перейдемо до іншої теми. Колишній консул України в Гамбурзі Василь Марушинець повернувся до справ, повідомляє зовнішньополітичне відомство. Дипломат, який втратив посаду через антисемітизм у Фейсбуці і фотографувався на фоні торту з написом «Mein Kampf», оскаржив рішення про звільнення та виграв у суді. Ба більше, Марушинець отримав компенсацію – понад 200 тисяч гривень. Ну, що можна до цього додати? Якщо є що, будь ласка, пане Антон. Ви пам'ятаєте цю справу чи ні, коли з приводу антисемітизму Марушинця звинувачували в тому, що він проти євреїв? Якщо такий факт буде повторно доведено, або якщо воно було дійсно, то треба оскаржувати те рішення, за яким людина оновилась на посаді, тому що ніякого антисемітизму, ксенофобії в нормальній демократичній державі бути не може. І згідно нашої Конституції це не відповідає тій правовій системі, яка у нас сьогодні встановлена. Те, що вона існує якось під питанням і є рівні, а є рівніші перед законом, чи це інша складова. Однак тут треба розуміти інший аспект, зовнішньополітичний аспект. Тобто навіщо фотографуватись біля такого в лапках різдвяного торту, ну, неетично, скажімо, коли ну, як мінімум, це неповага до тих мільйонів жертв, які принесла Друга світова війна. Тому з точки зору іміджу зовнішньополітичного відомства, це повний провал. Навіть якщо це жарт, ну так дипломат, консул не може дозволити собі жартувати абсолютно і хайпувати. Зрозуміло. Ну, але ж ми за останні 6 років, саме після Євромайдану, вже побачили, що на Західній країні, на жаль, не один, не два, а вже там понад десятку, мабуть, є пам'ятників, якихось дошок, які, скажімо так, встановлені людям, які приймали безпосередню участь у вбивстві євреїв. Ну, розумієте, традиція погана антисемітизму в Україні дуже давня, вона ще Богдана ще тягнеться. И когда Кузнецов писал «Бабе Яре», кто расстреливал, тоже понятно. И кто злодеевствовал в Белоруссии, тоже понятно. Шановні друзі, ну, чому зараз ці проблематики у нас не приділяють увагу? Да, чому зараз не приділяють? Його питаються умовчати, людям, які дійсно вбивці. Да, а його питаються умовчати, а дело ж не в этом. Євреї – умні люди, большинство в правительстві, большинство в парламенті. Подавляюче большинство партії «Слуги народу», но такое же большинство євреїв і в опозиції. Поэтому говорить об антисемитизме как о явлении, что конкретно евреи, ну это глупо. Я про этого Марушинца ничего не знаю. Я просто совершенно уверен, что при нашей системе судочинства и подстав всяких, вот у меня, например, книги Гитлера есть. Так что я их поклонник Гитлера? У меня отец участник войны покойный. Нет. Но не знать «Майн Кампф». Мы зараз скажем про консула Украины в Гамбурге. Да, а что он там, может быть, он там случайно был, зиговал. Я не знаю, я не видел этой фотографии. Я думаю, что він обережный. Зараз мы скажем про загальную проблематику в Украине. Да, но дело в том, что возможно ли повторение конфликтов на этнической почве, мягко говоря, грубо говоря, погромов, 100%. И когда начинают говорить, что 21 век – это век просвітництва, то ви тут все прекрасно знаєте. Як почався 20 век, сказали, все, повне торжество гуманізму. Спіралі Бруно, пулемети системи Максим, непотопляємі дредноути унеможливлюють будь-яку війну, фізично будь-яку війну. І не буде війн взагалі. І заживемо прекрасно. Це 20 століття. Ви що, серйозно думаєте, що у нас не, історія не повториться?
А що ви маєте на увазі, що історія повинна повторитися, саме які факти? Да, люди добрі, подивіться на сьогоднішній Майдан. Ну, це сполохи будущого пожару. Ну, неужели непонятно? Всю жизнь на Украине была война из-за зим. Всю жизнь. Если бы читали классику, не лезли бы в это страшное пекло. Все равно бы полезли, дурные, потому что. Ну, я не слепой, и вы не слепые. Два человека сегодня уже погибли. Заворушения почалися. Понимаете? Теперь достаточно спички, достаточно какого-то подразделения, которое выступит против существующего режима. Зрозуміло. Будь ласка, скажіть, зараз що стосується Інституту національної пам'яті? Чи якимось чином ми можемо казати про те, що йдемо ми в іншому напрямку України? Ми йдемо в іншому напрямку в тому сенсі, що питання історичної пам'яті, воно політизується. Тобто, чому те, що ви питали, там, чому окремих одіозних фігур, м'яко кажучи, історії України, там героїзували, так? Тому що це ну, правий хоча електорат. Хоча вони вбивстві, це вбивці, це доказано, є факти. Ну, через них ми зруйнували частково відносини з Польщею, як мінімум, яка була нашим адвокатом в Європейському Союзі. Тим не менш, ви бачите, не порахувалися цим. Чому не рахувалися цим? Тому що є правий електорат і є бажання окремих політичних сил закріпитись нарешті на цьому правому електораті. І, відповідно, підігріваючи там героїзм окремих лідерів цього правого електорату. Нацисти, ну, я не історик, щоб досконало по прізвищах когось там звинуватити. Я вважаю, що такі звинувачення можна робити, але коли у нас буде... Але фашистська символіка, дуже коли... багато, знову ж таки, так, в Фейсбуці, в інтернеті. І це правда. Неонацизм в Європі процвітає зараз. Я погоджуюсь. В Європі також саме. Однак, конкретно можна буде називати після того, як фахівці без політизації зроблять висновки. В свій час там Португалія проходила очищення після диктатури, там після повалення диктатури 20 років політики прийняли негласне правило не говорити про диктатуру, там в сенсі хто правий, не правий. Історики зробили дослідження з усіма фактами, і це стало, скажімо, новим відліком в історії, хто ким є в цій державі. Норма життя. Так, і тому я би правильно вибудував би цю історичну політику, нехай фахівці цим займаються, їм треба 5-10 років, будь ласка, хай держава забезпечить умови для відповідних досліджень, і всіх назвуть своїми іменами, і перестати політично спекулювати. І тоді це питання буде вирішено. Ну, однак, знову ж таки, електорат в 10% для окремих політичних сил на виборах – це, знаєте, як кисень, особливо для проходження в парламент, коли була недоторканність. Історики, я думаю, розберуться через, як ви кажете, 20-30 років. Але ж, як каже пан Микита, що нас зараз може очікувати, знову ж таки, погроми якісь, так? І, знову ж таки, що ми повернемось на якісь вже ступені нашої історії, які ми пройшли з цими з усіма подіями. І все ж таки історики розберуться і кожному нададуть своє там ім'я, прізвище чи що. Але ж нам жити сьогодні, розумієте, потерпають пересічні громадяни України сьогодні. Сьогодні ми з вами, а історики будуть розбиратися через 20-30 років. Тому насправді влада повинна, це моя точка зору, щоб сьогодні забезпечити безпеку і ну, нормальне життя хоча б кожному українцю. Я хотів би уточнити. Я сказав, що можливі, зрештою, громадянська війна в Україні традиційно переходить в етнічний конфлікт. Це раз. Друге, тут я з вами не дуже згоден, тому що, ну, розумієте, важко про це говорити. І поки не підуть життя останні учасники World War II, Другої світової, ми говорити взагалі ні про що не можемо. І примирення УПА і колишніх солдат радянської армії – це, по-моєму, нонсенс. І тільки фотографії, які Ющенко робив, Янукович робив, як вони там потискають одне в одному руку. Не треба нас дурити. Це перше. По-друге, це може бути причиною розколу країни, безперечно, на західний і східний регіон. По-третє, шановні друзі, а чого ми чекаємо? У нас відбирають землю. Коли землю відберуть, як сказала Юлія Володимирівна, 74% сільськогосподарського призначення, плюс цінні землі, це ліси, парки, Тарасова могила, там ясно, бордель зробили. Це офіційно, русла рік. Розумію? Це все підходить, вони провели це вже законом. У нас відбирають землю. Про який патріотизм йдеться? Тоді ви патріот, я патріот цей, ну десь в районі Броварів резервація,
Оце буде вам Україна. А все останнє, що будуть захищати наші воїни? Україну. Але Україна продана. Ви знаєте, насправді зараз в інтернеті, в Ютубі, в Фейсбуці можна почути саме людей, які зараз мешкають на непідконтрольних територіях. Так ось дуже багато з цього приводу нарікань. І вони кажуть, ми захищаємо нашу землю і не дамо вам продати її, розумієте? Да. І знову ж тут таке стане питання і перед нашими українцями, перед нашими солдатами. А що ми захищаємо, якщо ми зараз її продамо? І залишиться земля, яку не можна було продати нашу влади саме на території цих самих непідконтрольних територій. Ну, це нонсенс, але ж воно, на жаль, Криму, так воно є. Або в Криму, так. У нас зараз є дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви представитеся, будь ласка? Сумська область, Анатолій. Дуже приємно. Так де ж це такий ворог знаходиться? Бо ми балакаємо за землю, за... Це і історію перевернули, і Росію помнили все. А все-таки, де ж ворог? А де по-вашому? Ну, я не маю права так говорити. А чого? Ну, ви громадянин, я громадянин. Де по-вашому? Ви сьогодні бачили парламент? Я бачив. Ну, це і відповідь вам. Понятно. Зрозуміло. Якщо є, що відповісти. Ну, дивіться, все дуже просто. Ворог всередині держави, він криється в розвалі державних інституцій. Тобто слабкі державні інституції приводять як наслідок або до агресії, або до зовнішнього впливу. Державну вертикаль влади розвалили протягом 28 років. Ось ми і отримали одних західних інвесторів і російську агресію. Все дуже просто. Якби держава функціонувала інституційно, і це доведений факт в історії, що коли є сильні інституції, є сильна політика, то тоді ми могли б боротися. Ну, зараз я почув відповідь, що ви кажете, ворог всередині України. Ну, дійсно, ні, дивіться, агресія – це наслідок, якщо відверто казати. Ну, це наслідок кажу, нашої слабкості. Кажу. Більш того, ці самі інвестори, які у нас бувають, так, то, можливо, вони також поводять себе як агресори. Якщо ми зараз подивимось, хто з інвесторів, який приватизував наше підприємство велике, і які виконали свої зобов'язання інвестиційні, то ми не побачимо навіть нікого. Ну, може, Кривий Ріг, от Метал. Та я то іноземні. І, але ж там також само дуже багато питань. У нас залишилась ще одна остання новина. Влада США таємно вислала з країни двох китайських дипломатів. Їх підозрюють у шпигунстві, повідомляє «Нью-Йорк Таймс». Дипломати разом зі своїми дружинами опинилися на базі сил спецпризначення без дозволу на проїзд і проігнорували попередження військовослужбовців. Потім стверджували, що погано володіють англійською. Втім, висилка китайських дипломатів зі США – перший такий прецедент за більш ніж 30 років. Ви, пане Микита, казали, що китайці, які зараз себе впевнено почувають, знаходячи Росію сусідом, також вони вже зайшли і тісно співпрацюють з Білоруссю. Да. І ми пам'ятаємо останній такий привід, що китайці намагалися купувати наше підприємство. Купили вже. Але ж американці намагалися завадити цьому. Значить, шановні друзі. Зараз ми бачимо, що Америка вже за 30 років перший раз китайських дипломатів виганяє з країни. А що вона може тепер зробити? Китай, за даними міжнародних агенцій, всіх абсолютно, в 2030 році нас доганяє, переганяє США. Все. Goodbye, Америка. Я дуже люблю Америку, але чогось росіяни, 1 мільйон в Каліфорнії живе, вихідців з Радянського Союзу, ну більше з Росії. Так я не о том. Можливо, Каліфорнія проголосує на референдумі, як з Криму, ну, наприклад. Не, буде, да. Не знаю. Так я що до чого? Україну в Китаї просто не знають, це кажуть мої студенти, аспіранти, викладачі, які там бувають. Вони знають, сіверні території, це з Росією ми потім розберемося. Главний враг для Китаю – це Сполучені Штати Америки. І з першого разу, яка країна в Європі? Правильно, Польща. Это чому я вам... Польща? Ну, не знаю, тому що сателіт Америки. Угу. Воєнно-морська база, так сказати, не воєнно-морська, сухопутна база. Система пророзу. Да. А батько зробив умніше, він поставив на Китай, тому що ще в індійській мудрості було написано в одному з текстів, що самий твій ближайший союзник – це той, який далі всього. Він поставив на Китай. Китай його зараз спас.
Позавчора или вчера батько решительно відкинув ідею про приєднання на якихось там ось кабальних договорах з Росією, і тут же китайці йому відслиняли 500 мільйонів доларів. Тут же, мгновенно. От і все, от на кого треба орієнтуватись, розумієте? Ну, у нас вар'йо, а що треба з вар'йом робити? Ну, саджати, мабуть, за грати. Ну, чому саджати? Ну, якщо є революція, то є гільйотина. Ну, саджати, ну, скільки вірок? Ну, у вас підхід такий, ну, ви знаєте, насправді, я дуже багато нашим гостям казав, що є вихід, але ж це вихід, прізвище Сталін, він дуже швидко би знайшов. А для чого Сталін? А Богдан Хмельницький, скільки на колка за кол посадив? Богдан Хмельницький. Да, хто? А Хмельницький, вон, перед вами. Коли абсолютно не було ніяких сподівань. Ну, жену його поляк якийсь увів. Он же понял повстання, роль личности в історії. Шановні глядачі, я закінчую. Королі Ілля, почитайте, що значить один лідер в історії. Пане Антон, зараз, до речі, я читав експертів, читав аналітику, і кажуть, що вже останні 30, навіть 40 років китайський бізнес велику увагу приділяє Європі. І дуже, скажімо так, поступово, але ж постійно втручається в політику Європи. І має навіть свої лобі дуже сильне. Ну, не лише в Європі, вони єдине, куди ще не зайшли, мабуть, Латинська Америка, просто не дійшли ще. Африка, Близький Схід, будь ласка, Північно-Східна Азія. Всі напрямки, вони заходять, і політика в них достатньо жорстка, це очевидно. В даному випадку про що треба говорити? Ну, хто створив, хто фінансував реформи Ден Сяопіна 82-го року? Американці. Їх човникова дипломатія на чолі з паном Кісінджером, коли їм потрібен був Китай на противагу Радянському Союзу, все подружились, гроші дали, нібито ось вам інноваційна економіка, все, починайте, однак не будьте з Радянським Союзом. А зараз історія дещо змінюється. Зараз вже Макрон каже, давайте ми будемо допомагати Росії і Америці проти Китаю. Тобто в історії завжди так, коли ти щось створюєш, це потім працює проти тебе. І зараз єдина противага, і це дійсно треба віддати належне пану Трампу, це, мабуть, перший американський президент за останні там 20-30 років, який дійсно почав працювати над тим, щоб зменшити вплив китайського бізнесу в Сполучених Штатах Америки, зараз йдуть перемовини. Він їх постійно санкціями на 250 мільярдів доларів заганяє і поступово постійно піднімає ставки під час перемовин. Тобто нова торгова угода між Штатами і Китаєм поки що не закінчена. Тому поступово ми будемо бачити багато таких прецедентів, яких ще не було в світі. Тому що колега правильно сказав про 30-й рік, про 30-й рік. А є ще військові дослідження, які кажуть, що після 30-го року, десь в 40-му, 50-му, наприклад, за ракетним потенціалом, Китай вже буде на рівні зі Сполученими Штатами Америки. Тобто будь-яка економічна потуга історична потім претендує на те, щоб бути військовою потугою. І з держави, там, як там в Америці люблять казати, та в них регіональний вплив, але вони йдуть до того, щоб мати глобальний військовий вплив. Ну і раз зараз ми то це всі бачимо. Я проілюструю це цитатою на ваше посилання. Командуючий Сполучених Штатів Америці сил в Європі, Ходжес генерал, так, виступаючи в Вест-Пойнті в січні цього року, сказав: «Ребята, вам в 2030-му на випускники Вест-Пойнт прийдеться сражатися з Китаєм». Автоцитата. Тому вони, напевно, безперечно, військові готуються до війни. Але про те, що мільярд населення, був один шановний мною товариш, скульптор, якого замовляє вся Європа, в Китаї, і говорить: професор, це 22-е століття. Я говорю: яка там партія? Ну, це не так важливо, там 22-е. Я говорю: яка там, ну я ж комуніст. Яка там партія? В Шанхаї був, в Пекіні, 22-е століття. Вот. Это скульптор відомий український, не може без його наголосити прізвище. Замовляє його вся Європа. Вся. І Америка само собою. Дуже відомий. От. Ну і, будь ласка, коли приїхав товариш Даолянь, це дальній, приїхав, там півтора-два, я не знаю, скільки там мільйонів населення. Метро не було. Від'їжджав через два роки. 17 станцій. В Пекіні є станція, де 200 виходів на поверхність. Моя студентка, моя лична аспірантка, простите, говорить: «Де ви там знімаєте этот смог? Що ви говорите о смертних казнях?»
Я жила в Пекіні, але з 1 січня цього року в Китай більше чином на місяць особливим постановою не допускається вихідці з Пакистану, Індії і України. Не допускаються в Китай? Більше, чим на місяць. Більше, чим на місяць. Тобто на місяць це віза, так би мовити. Ну, туристична віза, скажімо. Туристична віза. А робити там вже нам нема чого. Хоча ми всі самі можемо з вами подивитися, як Китай, якщо заходить зі своїми інвестиційними проєктами, то завжди разом з цими проєктами сотні і тисячі китайців-заробітчан приїжджають. Ви знаєте, я не знаю, тому що я не працював з китайцями, але я абсолютно точно знаю, що коли землю будуть купувати іноземці, то українці на цій землі працювати не будуть. От і індійці, пакистанці, та ви всі розумієте, що ми... Звісно. Да, тому що привезти, які не мають профспілки, страховки і так далі, дешевше. Хахлов наняти в Польщі дешевше, ніж взяти польських робот. Ну, це ж понятно. Сила за кордону завжди дешевше, і за неї менше відповідальності. І тому нас просто виженуть з нашої землі. Ну, давайте все ж таки сподіватися, що нам буде що захищати, і, власне, саме українська земля у нас залишається сьогодні найдорожче. І, ну, безпосередньо, це наша батьківщина. Час нашої розмови добіг кінця. Цієї години зі мною у студії були Микита Василенко, професор, медіаексперт, та Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник. Дякую за бесіду, а з глядачами зустрінемось за коротку паузу. Дочекайтесь та залишайтесь з КРТ.